Тристоронні переговори між Євросоюзом Україною та Росією про транзит газу через українську територію відбудуться на початку липня. Про це повідомив у Твіттер заступник голови Єврокомісії Марош Шевчович. А чиновник зазначив, що переговори будуть складними нагадаю у березні. Російський монополіст Газпром в односторонньому порядку розірвав контракти з «Нафтогазом», відреагувавши на перемогу України у Стокгольмському арбітражному суді.